Привіт усім! Бажаю всім міцного здоров'я і найшвидшої перемоги нашим Збройним силам. Є два питання, які ви досить часто задаєте, і сьогодні в цьому відео я хочу на них відповісти. Чи буде в мене депортація, якщо я виїжджаю з Польщі і в мене протермінований безвіз, протермінована віза, протермінована карта побиту, в мене немає ДІЯПЛ, в мене немає ПЕСЕЛЯ УКР, в мене немає реєстрації в М-обивателі. Я заїхав до війни, я заїхав після війни, я зараз заїжджаю, але протерміную свій безвіз і буду виїжджати. Чи буде в мене депортація? Ось таке питання. І друге питання. То чи продовжується автоматично ДІЯПЛ і М-обивателі, які у вас встановлені на телефоні? Тобто, якщо воно у вас десь зараз закінчується, вас пише дата, наприклад, завтра, чи воно самостійно, автоматично перейде на іншу дату? Відповіді на цих два питання я зараз дам, а вас попрошу поставте лайк і зробіть репост та залиште коментар. Це дуже допомагає цьому відео розійтися на просторах Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку, де би ви його не знайшли. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, чи буде депортація в українця чи українки, які зараз повертаються з Польщі в Україну, якщо протерміновані документи, будь-які, які у вас є? Якщо у вас немає статусу УКР, немає ПЕСЕЛЯ УКР, немає. Ну, тобто, ви поїхали по візі, віза протермінувалася, там місяць, два, день, п'ять, безвіз протермінувався, карта побиту. І ви повертаєтеся з Польщі в Україну, чи виникнуть у вас питання на кордоні? Я скажу, ні, не виникнуть. Від великої кількості людей я отримав фідбек, що вони проїхали без проблем. Тому що всі документи Польща продовжила. Чи є у вас статус УКР, чи нема у вас статусу УКР. У зв'язку з війною на території України Польща продовжила існуючі зараз документи. У вас не буде проблем, у вас не буде депортації, у вас не буде штрафу і не переживайте за це. А, і ще одне питання, я забув про це також наголосити. Досить часто також мені пишуть, Саша, в мене є ПЕСЕЛЬ УКР. Чи можу я виїхати і заїхати? Просто ПЕСЕЛЬ УКР, він вам нічого не дає. Просто нічого. Якщо у вас є ПЕСЕЛЬ УКР, встановлений додаток ДІЯПЛ, реєстрація в М-обиватель, вони дійсні, не протерміновані, тоді тільки так. Тобто повноцінний статус УКР, є ПЕСЕЛЬ УКР, нормальний, фізичний, є ДІЯПЛ на телефоні і М-обиватель реєстрація. Тільки в такому випадку ви можете перетинати кордон з протермінованими документами. Якщо у вас тільки є ПЕСЕЛЬ УКР на руках, а ви собі не встановили додаток ДІЯПЛ, не зареєструвалися в М-обиватель, тоді у вас немає статусу УКР. Тоді ви можете перебувати на території Польщі з протермінованими документами, але перетинати кордон туди-сюди не виходить, не можна. Друге запитання, чи додаток ДІЯПЛ М-обиватель автоматично продовжується? У вас в телефоні, наприклад, дата стоїть сьогоднішня чи завтрашня, і він після того закінчується. Чи він автоматично сам перейде на іншу дату? Чи він автоматично продовжиться? Ні, він не продовжиться, це потрібно буде самостійно все зробити в ручному режимі. Інструкція є на gov.pl, якщо в мене буде можливість, в описі під відео я залишу посилання, ви зможете пройти і подивитися. Ось такі два питання я хотів сьогодні підняти і, звичайно, дати на них відповідь. Сподіваюся, вам все зрозуміло, для вас це відео було корисним і цікавим. Звичайно, підтримуйте його лайком, репостом, коментарем і підписуйтесь на канал. З вами і завжди Саша Матвієв. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.